Ласкаво просимо на канал, присвячений військовій техніці. Сьогодні ми розглянемо топ-10 смертоносних дронів українського виробництва. Що вони можуть, як використовуються, та які характеристики мають. Сідайте зручніше і погнали! Повномасштабна війна в Україні триває вже понад 1,5 роки. За цей час в Україні сформувалося багато команд, які розробляють вітчизняні дрони. Перший – це дрон-розвідник «Довбуш Т-10». Група інженерів із Дніпра створила розвідувальний безпілотний літак «Довбуш Т-10», який уже з початку війни проходив випробування на передовій. Нещодавно вони запустили масове виробництво дронів. «Довбуш Т-10» озброюється 6 гранатами для РПГ, кожна з яких є достатньо потужною, щоб знищити танк, іншу бойову техніку або живу силу Збройних сил Російської Федерації. Під час випробувань дрон показав точність 3 метри за висоти скидання 100 метрів, хороший показник, хоча розробники планують поліпшити його. Наголошується, що програмне забезпечення та спеціальне обладнання захищають безпілотник від російських засобів радіоелектронної боротьби. Наприклад, апарат не залишає тепловий слід, а корпус створений із матеріалів, які не можуть розпізнати радари. Другий – безпілотний літальний апарат «Камікадзе» «Ібош». Інженери української організації «Чорний ворон» зібрали дешевий дрон «Ібош», призначений для знищення техніки Збройних сил Російської Федерації. Це легкий і швидкий квадрокоптер із пластиковою трубою, куди заряджається граната ВОГ-17. Оператор керує безпілотником за допомогою окулярів із видом від першої особи, а особлива конструкція дозволяє обертати апарат під будь-якими кутами під час польоту. «Чорний ворон» провів випробування дрона «Ібош», знищивши автомобіль «Москвич». Завдяки виду від першої особи точність дрона «Камікадзе» дуже висока, але дальність становить лише до кілометра, хоча розробники пообіцяли збільшити її вдвічі. Швидкість водночас досягає 160 км на годину. Далі розглянемо харківський безпілотник «Ельф». Компанія «Ільф Сістемс» із Харкова нещодавно представила безпілотний літак «Ельф» для розвідки на середніх дистанціях до 160 км. Він отримав систему навігації, захищену від перешкод, щоб виявляти російські системи радіоелектронної боротьби. Радари можуть бачити дрон, проте через невеликі розміри та легкі матеріали його легко переплутати з птахом. За словами розробників, «Ельф» поєднує хороші характеристики з невисокою ціною та невибагливістю в обслуговуванні. Він покликаний замінити дорогі іноземні аналоги, та вже пройшов випробування у військових частинах на сході України. Четвертий дрон – розвідник, безпілотний літальний апарат «Шарк». Компанія «Укрспецсистемс» у жовтні представила український безпілотний розвідувальний комплекс «Шарк», основною особливістю якого стала камера з 30-кратним оптичним зумом, що дозволяє розглядати позиції Збройних сил Російської Федерації із відстані до 5 кілометрів. Інженери змогли підняти апарат у небо лише за півроку після початку розробки. «Шарк» може вести розвідку для наведення хаймарсів, залітаючи в тил окупантів на відстань до 60 кілометрів. Час польоту становить понад 4 години, а підготовка та запуск безпілотника за допомогою катапульти займає всього 16 хвилин. Ще один дрон із Дніпра – «Чаклун». Авіамоделісти з Дніпра розробили розвідувальний безпілотник «Чаклун», який уже кілька місяців веде розвідку для Збройних сил України на фронті. Безпілотний апарат літакового типу добре протистоїть засобу радіоелектронної боротьби та майже непомітний із землі. Він може літати автономно та знімати поверхню з висоти 300-500 метрів. Спочатку команда з Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровської області збирала «Чаклуни» поштучно, а тепер перейшла до серійного виробництва. Обладнання дозволяє робити до 200 дронів на місяць, були б комплектуючі. Шостий дрон – аналог «Шахід», родом із Кривого Рогу. Засновник компанії «Кулон» Віталій Бризгалов розробив дрон «Камікадзе» бригадного рівня з дальністю польоту близько 300 кілометрів. Іранські дрони серії «Шахід» літають далі, але українська модель досі може діставати до критично важливих об'єктів у Росії. Собівартість дрона становить $2000,
що в 10 разів дешевше за Шахід-136. Безпілотник несе боєголовку вагою 10 кг, призначену для знищення складів і бронетехніки Збройних сил РФ. Українська заміна Mavic і Autel. Айтівці зі Львова Андрій Будзинський, Ярослав Садовий і Олег Пендерецький розробили для Збройних сил України квадрокоптер, здатний скидати на противників снаряди вагою до 2 кг. Він отримав 4 незалежні системи скидання, що дозволяє скидати боєприпаси окремо. Вартість одного дрона складає $3300. Військовий безпілотник «Домаха» із Запоріжжя. Запорізькі інженери представили військовий безпілотник «Домаха», який отримав назву на честь козацької шаблі. Конструкція з гарною аеродинамікою дозволяє літакам виконувати бойові завдання навіть у складних погодних умовах, коли квадрокоптери не справляються. У поточній комплектації «Домаха» може лише розвідувати на відстані до 50 км, але в майбутньому розробники планують створити ударну версію. Камера передає відео у високій роздільній здатності, щоб оператор міг наводити артилерію та коригувати вогонь. Загадковий дрон із Кропивницького. У Кіровоградській області створили новий розвідувальний дрон, який випробовуватимуть сили спеціальних операцій. За словами розробників, безпілотний літак отримав функції та характеристики, які не можуть забезпечити комерційні дрони. Заявлені характеристики дрона. Розмах крил. Понад 2 метри, вага. 6 кілограмів. Тестова дальність польоту. 26 кілометрів висота польоту. Близько 600 метрів. Ловець шахедів, безпілотний літальний апарат зі Львова. Група ентузіастів під заступництвом львівського бізнесмена Андрія Мацоли створила квадрокоптери для перехоплення іранських дронів камікадзе в майбутньому. Коптер піднімає вагу до 16 кг, а в реальному бою може доставити боєприпаси масою до 2 кг на відстань 20 км. Він може скидати боєприпаси на російські танки в чистому полі або залітати в будівлі, вражаючи живу силу противника. Представники Збройних сил України вважають, що такі апарати дуже допоможуть армії, якщо їх використовувати системно. Дрон «Інквізитор». Військовослужбовці Збройних сил України разом із інженерами зайнялися розробкою дрона під назвою «Інквізитор». Поки що у творців є тільки комп'ютерна модель апарата, але вони запевняють, що все точно розрахували та готові збирати безпілотний літальний апарат, як тільки зберуть гроші та куплять необхідне обладнання. Передбачається, що «Інквізитор» зможе літати зі швидкістю до 100 км на годину на відстані до 25 км від оператора, залишаючись практично невразливим для засобів радіоелектронної боротьби завдяки дублюванню частот керування. Виробництво українських дронів постійно нарощується. Також виробляються дрони, про які не можна зараз говорити і освітлювати їх роботу, вони знаходяться під суворою таємницею. Але ми змогли оглянути найпопулярніші та найуніверсальніші дрони, які зараз працюють на фронті. Дякую за перегляд, друзі! Який дрон, на вашу думку, є найперспективнішим? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі відео про військову техніку, а також відправляй його друзям. До зустрічі!